Максимальний вдих носом. І ще. Видихаємо все і одразу. Ви як новенькі в мене вже майже. Хвилювався, щоб не позлазили вас і ваші картинки. Від вашого. Думав, що там наліпки. Дуже добре. Так от. Отак. Які відчуття? Комфортно. Оживає. Оживає. Значить, я вас трошки подіагностую, я буду нажимати на певні там м'язики, і ви в залежності від вашого відчуття будете оцінювати відчуття. Або це біль, або це лоскотка з болем, або просто лоскотка. А ви інтенсивність будете оцінювати від 0 до 10. Тобто нічого не болить 0, 10 болить не можу терпіти. Добре. Це скільки? 3. Угу. Оце? 6. Угу. Тут? 6. Тут? 5. Ага. Тобто це більше болить, так? Ви шульга, ви народилися шульгою, лівша, щоб ви знали просто. Тобто, якщо ви працюєте правою рукою, то ви наче переучений лівша, шульга, да? І це ви амбідекстер. До речі, цей стан, він теж впливає на певні конфлікти сторін, і це може визивати певні там хворобливі відчуття в спині, там в попереку. Так, оце скільки у нас? 2. Два, чудово лоскотно. Тут? 2 лоскотно. А тут? 3. А от тут? Нічого. Нічого, чудово тут. Нічого. Чудово тут. 0. Ну, все чудово. І тут, скоріш за все. Як тут? 2, 3. Тут? 2, 3. Чудово. Скільки вам років? 28. Молодесенько. Це чутливо щось? 6, 7. Зрозуміло. 2, 3, 6, 7. Це? 1, 2. Також 1, 2. Ви барбер теж, так? Угу. До цього був Олексій, ваш колега теж барбер. Тут скільки? 5. Тут. 6. Тут. 1, 2. І тут. 1. Хорошо. Так, ще тут карточок, щоб з іншого. Це. 1. Не лоскотка більше? Ні, нічого. Дальше нічого. У вас трошки плоска стопа. Плоскостопія. Тут нічого чи щось є? Нічого. Зрозуміло. Якісь є скарги? Щось десь, там шиї? Спина, шия. Спина це оце маєте на увазі, да? Оцю Нижче більше. оце, да? Да. Зрозуміло. 28. Ну у вас загалом, скажімо так, як на ваш вік і наче на поставу і особливості розвитку, все дуже непогано. Точніше, навіть все добре. Чудово. Да, єдине, що я можу порекомендувати вам, значить, частина вашого больового цього синдрому, вона пов'язана з, скажімо так, особливостями засвоєння вуглеводів в вашому організмі. І в зв'язку з цим зміщення певних гормонів
які впливають на ваш, скажімо так, на ваші м'язи, формуючи їх трохи інакше. Тобто ваші м'язи, вони відрізняються. Не тільки м'язи, а ще й з'єднувальна тканина. Від тканини, ну, як то скажуть, правда, ті люди вже нормальні, вони в меншості, нас більше з вами. Але вони ще є нормальні люди, у яких інакше. У нас ця з'єднувальна тканина, вона дуже, по-перше, хвороблива, вона запалюється і вона розтягується. І за цього ми з вами можемо легко сісти на шпагат за 2-3 дні. От. Але життя таких людей закінчується на сьогодні діабетом. Тобто ми з вами, як то кажуть, в групі ризику з точки зору діабету. Тому, якщо ми це розуміємо, то ми можемо на це впливати, яким чином нормалізувати своє харчування з точки зору обмеження загалом, ну, наче не переїдати, да? Ну і там обмеження може бути вуглеводів на якийсь певний час для того, щоб допомогти нашому організму пожити без вуглеводів і відновитися, значить знову відчувати інсулін. От. І далі це все призводить до того, що наші м'язи і наша з'єднана тканина стає безболісною. Тобто це все відновлюється. Тому, як то кажуть, нормалізація харчування, гімнастичні вправи, нормалізація постави – все це, як то кажуть, наш шлях. Причому там мова не йде про якісь, знаєте, поки що от в вашому віці 28, у мене вже просто був діагностований діабет в свій час, тому вже я боровся наче з діабетом. От зараз я без всіляких цих препаратів знаходжусь, харчуюсь певним чином, там, роблю інтервал голодування та й таке. Ну, іначе добре себе почуваю, в мене нормальний рівень цукру, ну майже нормальний, скажімо так. От. Але ж, щоб до цього не доводити, ну, це ваша наче програма дій. Достатня активність, нормалізація харчування, і це призведе все до відновлення вашого стану, який зараз, 28 років, і так непогано, скажімо так. Я очікував більших якихось негативних, бо у мене багато пацієнтів. В такому віці айтішники, хлопці, багато яких, ну, вони сидять, переїдають, хвилюються, це все там люди заїдають, чимось солодким, як правило, солодкого великого хочеться. І починається біль. І він такий буває доволі, як то кажуть, впливовий. Ну, тому ми з вами сьогодні попрацюємо з вашими станом і будемо намагатися їх виправити. Ну, от, наприклад, сильний вигін в цій зоні, за рахунок в тому числі, що є зайвий, ну, вісцеральний жир, так званий жир, і розтягнутий м'язи пресу. І з-за цього у нас, наче, попа виходить назад, а кишківник лежить на передній стінці брюшини. І от це все розтягується. І з-за цього поперек може боліти і може боліти спина. Тому наше завдання – поставити таз на місце. За рахунок, ну, нормалізації харчування цей вісцеральний жир він уходить. Поступово в мене було таке пузо. Бачите, немає майже нічого. Тобто я працюю з цим. Я важив 150 колись. Коли нормалізувався прес, це наче як хребет передній, то у мене болі з хребта зникли. У мене поперек страждали. Ну, не зовсім зникли, але вони в порівнянні тим, що раніше було, їх немає. Бо я іноді не міг ходити. Я із-за цього і став тілесним практиком. Почав працювати з людьми, боротися з болем, наслідками неправильного користування організмом. Хорошо. Екскурс. Політінформація. Проповідь закінчена. Переходимо до справи.
Це дуже добре розслабляє поперек і воно призводить до розслаблення взагалі ноги, м'язу, і можна те, що не робити. А як у вас зі сном? Ви добре засинаєте, добре спите? Чи є якісь? Засинаю добре, прокидаюсь добре, але сплю погано. Ви вночі прокидаєтесь декілька разів? Так. Це пов'язано з тим, що ви йдете в туалет? Ні. Просто прокидаєте? Просто. Перший раз десь о 3 годині? Да, присутність. Угу. Ну от сьогодні ви будете добре спати. Сподіваюся. Я вам... Це у мене якийсь такий, знаєте, я навіть не знаю. Відчуття, так. Да, перше відчуття, але це ще й досвід. Бо один із результатів моїх цих сеансів – це сон людей змінюється. У мене була пацієнтка, яка потім мені зізналася, що вона нормально не спала 6 років. У неї якась така робота, що вона спала 2 години на добу. Ну, наче вона каже, я і не спала, просто лежала з заплющеними очима. Потім піднімалася, йшла на кухню їсти, дивитися фільм, якийсь читати книжку. Потім, каже, могла ще лягти полежати просто, але вона не спала більше 6 років. І її син приїхав мені на наступний день до мене, такий, як це? Мама спала 6 годин. Вона в шоці. Що це робив? Я кажу, я не знаю, нічого не робив. Трохи розслабив жінку. Поговорив з нею про те, про все. За життя. Це королева? Чи Це король? король. Ви шахматист? Ні, це просто була така ідея. Непогана ідея. А що це кров з нього подалася? Його пробили чи не? Ні, це було певне татуювання з подругою. Вони була королева з її улюбленим кольором синім, а у мене червоний. Цікаво. Я чого подумав, що королева, бо червоний, наче дівчинка. Так же складно з'ясувати, хто там з них. Тим більше у короля, як правило, оцю от хрест малюють більш великим. То дівчина закінчилася, король залишився, так? Ну так. Цікаво. Але ми розраховували на те, що таке можливо бути, тому ніхто ні про що не шкодує. Та чого шкодувати? Якщо б ви не сказали, ми б ніколи це не пов'язали. Ну Це так, був так, факт. звичайно. Це для вас воно якось має значення. Тим більше життя триває, ви знаєте, я стикався з таким, що люди зустрічалися через 30 років. Я також, я знаю такі приклади. І наче. А ви їсте із хвилювання більше? Ну вам же їсти не хочеться, коли ви їсте. Так, я аналізував це. Я думаю, що так, через хвилювання. Перше, а друге, вам потрібні смако-харчові відчуття, тобто Так. кайф, типу. Так. Азіатська.
там поруч з вами є дуже непогане тайське кафе таке. Мають ваші співробітники ходити туди. Це смачно привезло. Да. Там багато смаковкусових, смако-харчових оцих відчуттів. Ну от ти просто їсиш і відчуваєш задоволення від процесу їжі. Так. Особливо від том-яму. От це в моєму житті. Бо вся інша їжа мене не може. А там багато оцих гостринків. Спробуйте. Тайзона вона називається, на Шутару-Ставелі. 8, здається, адрес. Я люблю там їсти. Ваша керуюча туди ходить, те, що я її присадив. Є на когось Барбера ваш теж. Мій друг. Ну, точніше, він тільки піде, але він вже давно хоче. Щоб ви розуміли, ці об'єми це насправді не жирові відкладення, а це більше набряк. Тобто це зайва вода, яка приходить на запалення. Тобто це нормально сформований м'яз, із-за цукру він запалюється, а на запалення приходить набряк. І от ми маємо таке, тканини заповнені водою. Ну, це ще з минулого року. Почалися стреси, переїдання і психологічно я це все проаналізував, відслідкував. Я розумію, що я не хочу їсти, коли я їм, але... Ну так, це один із навичок, що треба їсти, коли хочеш їсти. Ну, до цього треба прийти. Ну, от ви вже це проаналізували і відчуваєте, то це вже крок, я кажу, перший крок. Ну, от такий стан я називаю, знаєте, що тут більше психосоматичних складових, чим те, що треба коригувати там. Ну, буває, що дійсно м'язи перенапружені, все у вас все непогано, ще й молодість за вас все ще. Ну, тому треба просто розібратися з собою емоційно. Це називається скрибочок гуаша. Він чистенький, просто лежав там. Я його з спиртом обробив, так я вас пошкребу. В вашому випадку це найкращий спосіб буде впливу. Які відчуття? Комфортно. Воно буде змінюватися. Може бути ставати хворобливо. Значить, гуаша, китайська техніка, в перекладі означає скребти погане. От, ша це погане. Ну, вони ж вважають, що та кров, яка потім з'явиться, може з'явитися під шкірою. От, що вона погана, значить. І от ми її вишкрібаємо. От.
Але насправді я так думаю, що просто із-за того, що набряки є певні застої, оця кров виходить під шкіру, це називається петехія. І ця петехія потім організм починає її зцілювати. Ну, це я так розумію. І відбувається зцілення всього, скажімо так, всієї зони. Хоч там тільки була підкожний крововилив трошечки, начебто, і він не хворобливий, він такий комфортний. Але тіло починає працювати з цією зоною. І ці петехії з'являються в тих місцях, де є проблеми, скажімо так. Там, де їх немає, і вони не виникають. Не боляче? Ні, нормально. Чудово. Це такий цікавий вплив. Ви будете відчувати таке розслаблення, бажання відпочивати, заснути. Хоча в перші пару годин буде такий приплив енергії. Тут чутливо, да, більше? Трошки. Це якраз зона вашого, наче, враження трошки в цьому. Тут просто середина, і одне в одну сторону натягне, інше в іншу. І тут відбувається такий конфлікт трошки. Але це все дуже легко. За рахунок простих вправ можна виправити. Я вам їх скину. До речі, оці гуаша, воно повністю прибирає, у вас є такі розтяжки, наче стрії. Воно їх повністю прибирає. Раз на тиждень робиться така процедура, 3-5 тижнів, і ваша шкіра інакша, і ваше тіло теж. Дуже крута техніка. Я її люблю насправді. Сьогодні в басейн не ходить, в баню не ходить. Ага. Бо ми вам повідкривали ці, як їх називають, залози тут унісальні. Воно має трохи загоїтися. Буде. Загалом дуже такий оздоровчий комплекс. Хороший. До речі, я ж кажу, стан непоганий, тому що якщо був би поганий, вже полізли би під крововиливи підшкірні, поки ми їх не досягли. Хоча я працюю достатньо так. Інтенсивно? Да, я намагаюся впливати, знаєте. Якщо б там були дійсно якісь проблеми, то ми б їх, я досяг би вже бажаного результату. А так, якщо я його не досягаю, значить ваш стан, він добрий. Не задовільний навіть, а добрий. В деяких місцях ми, звісно, отримали більше, як то кажуть, гіпірінію, почервоніння шкіри, але це не суттєво. А це ваша основна зона
Враження, що називається, але ми з ним впораємося. Тіло одразу, шкіра наче підтягується, рідина зайва виходить. Не боляче? Поки ні. Угу. Ну, наче вже і не буде. Бо вже все було у нас з вами. Тут чутливо, да, от ця зона? Тут ні. О, тут? Ні. Угу. Хорошо. А от такий напрямок присутній. Які от відчуття по спині там, де я пропрацював? Ну, наче, знаєте, як під шкірою трохи легше стало. Угу. Трохи розслаблено. Угу. А ви за останній рік набрали ваги скільки? Зараз скажу. 15, 18? Десь стало 13-15. Угу. Напруження багато. Ну нічого, це не проблема.
Треба стопами вам працювати. Вони є вправи, вони прості дуже. Стоп для стоп, поняли? Всілякі там ходьба на носках, п'ятках, на бокових поверхнях. Ну, в Ютубі там повно в інтернеті є всілякі. Якщо ви їх відновите, у вас зміниться тут, вони трохи підкручені. Значить, тут скорочено, тут трохи не вивихуєте наружу. Буває, да, таке? Коли раз вивіхується, ні, не буває, ну чудово. Але ж, ну, трохи вони поняли, наружу дивляться. Це із-за того, що тут певні м'язи не працюють, а тут навпаки. Тому вам, от якщо ви це зробите, воно нормалізує своє положення, і це дуже добре наверх допоможе. Дуже добре допоможе вам наверху. Ну, тобто все в ваших руках, знаєте. Все можна зробити як найкращим чином. І ваш стан, він чудовий, ви молодий, здоровий.
біль це просто дисфункція із-за неправильного користування тілом. Це можна простішими, найпростішими правилами все прибрати. І якщо ще нормалізувати харчування, та й таке. Які відчуття були цих маніпуляцій? В принципі, комфортно, але трошки підпікає. Підпікає, так. Ну, то я просто наче дуже швидко роблю. Якщо ми будемо трохи повільніше, то воно буде легше ефектувати. Ну, такі молодець. Терпите це все. Не холодно вам? Ні. Добре. Ви гарячі. Да? Так. Вам частіше жарко, спокійно. Ви знаєте, від сезону залежить. Влітку дуже жарко і зимою дуже холодно. Да? Да. Цікаво, у мене це тільки розпочалося. Я завжди мінус 30 я ходив розтягнув, просто отак от футболка. І не мерз взагалі. А оце останні роки почав. Цікаво. Якісь є певні, як то нам кажуть. Ну, це ще ця метод, він дуже добрий лімфодренажний ефект має. Тобто прибирає зайву цю вологу з вашого тіла. Тому для вас це дуже такий, як то кажуть, в тему. Саме ця методика. А хорошо? Ну от зараз, сьогодні, начебто. Тому що, наприклад, ударною технікою, із-за того, що багато набряка і є зайва тканина, скажімо так, да? Я не зможу досягнути тої мети, яку б я хотів досягнути. Зрозуміло, так? Да? Тобто ваш компенсує ці. Я розумію, під кожен запит, під кожну проблему своя. Да, а от таким чином ми, наприклад, маємо вас довести до стану, що у вас набряк зійшов, ви там, наприклад, ще почали харчуватися. Якщо ви вимкнете повністю вуглеводи, то за 2 тижні ваша печінка віддасть десь половину зайвого жира, який в неї є. От, а це призведе до того, що у вас нормалізується метаболізм. І поступово, як правило, в такому от стані ви швидко набрали, десь за 3-4 місяці можна втратити до, я думаю, 10 кілограмів, 15 кілограмів. І це не вага буде, а просто оця зайва волога. Ого, так багато? Да, це волога перше. Я ж вам кажу, це запалення м'язів із-за цукру. Навіть називається, якщо ви знаєте, як ці качки кажуть, сушка. Фактично, наче ти підсихаєш, а насправді виходить просто волога. Але це теж мета не має бути там схуднути. Тому що це така вона хибна мета. Наша мета оздоровлення. Тобто, якщо я оздоровився, то схуднення це такий приємний бонус. Тому що буває, що воно стоїть і люди там починають себе якось примушувати. Ліки приймають, ще що. Так, мені це вже подобається. Ми тут не досягаємо.
Максимальний вдих носом. І ще. Видихаємо все і одразу. Так, чудово. Не боїмося. Ну, зараз у мене є один пацієнт, він військовий, він десь в вашому, як то кажуть, в габаритах. Ну і ми десь за 1,5 тижня він почав, ну я йому так просто порекомендував, і він каже, ну, болі зникли повністю з тіла. То він так страждав, там, а каже, все повністю добре. Хоча, наче він не втратив вагу, все, а каже, боль зникла. В мене вже більше року болить шия та спина. Та це все минеться сьогодні навіть. Ну, ви ще ж працюєте, якраз це, я думаю, що я вам вправи скину, ви будете їх робити. Добре. Ну, не прості. На лоба станьте зараз, на лоба. Ага, отак. Ну так чудово. Тут боляче? Ні. Тут. Добре. Зараз це трошки зникло, правда? Так. Так. Все. Все ваша шия побіла. Перевертаємося на спинку. Як загальне відчуття? Ну, становиться трошки легше і краще. Але наче я відчуваю, що більше крові до оку вийшло. Зараз, так? Да? Ну, трошки. Ну так, да, там спазм відійшов, ну зараз давайте відчуємо, що зміниться. Да, там може таке бути, навіть підвищення тиску може бути таке тимчасове. Ну, трошки відчуваю, так. В затилку, да, чи Затилок скроня. трошки лоба. Угу. Зараз будемо спасати. Змінився стан цей, що ви здавили? Так, набагато краще. Тобто немає вже цього тиску, так? Да? Так. Це чудово, шановний пане Валентин. Той біль, який ви відчуваєте, це із-за зайвого цукру в крові. Ця і втомленість, і всі покидання вночі.
Який у вас зріст? Метр 80, десь 7-8. Це якийсь кіт? А, лисиця. Все побачив. Там де чіпляється, там, ну, спазмовано, значить. Шкіра, бачите, не хоче рухатись. Що на спині? Розслаблення відчувається? Так, є. Ну, прям набагато просто. Так, да, це воно так працює. Може крепатурка до завтра з'явиться, таке теж можливо, не боїмося нічого. Це такий робочий момент, знаєте.
Це не боляче виносить, так? Да? Ні. Чудово. Тому що буває дуже боляче. Це значить, що ви здорова людина. Слава Богу. Здорово. Щось у мене сьогодні всі здорові люди прийшли. Не цікаво. Ну, насправді так. Ні, я розумію, що всім потрібно. Але, звісно, якщо там, знаєш, людина прийшла, там коса крива, а вийшла не коса, не крива, то це ж самому приємно бачити. Чи коли вони, знаєш, там захоплюючи. Кричать, ой, не болить, не болить. Одна дівчинка колись аж скакала на одному місці. Не болить, не болить. І отак в долоні плескала. Я кажу, що тобі теж десь 24 рочки? Кажу, що воно? Так же років 5 боліло. Вона ще танцівниця така. Гарна, наче все в неї на місцях. Ну, боліло в неї спину 5 років. Тут боляче. Так, я знаю, тому оці м'язи ви можете самі знаходити, це не складно. І от, коли ми натискаємо, ви ще маєте робити отакий видих. Довгий отакий от легкий видих за рахунок скорочення м'язів пресу. Це діафрагмальне дихання таким чином відбувається. І ви починаєте відчувати розслаблення, бачите, біль уходить. Саме коли ви цей видих робите. Оце той м'яз, який вас трохи притягує вперед і ви ходите, наче шипопо у вас позаду. І ми зараз... Дихання дуже важливе. Дихання це... Окремо дихання можна сприймати як фізкультуру. Легше? Видих. Не затримуємо дихання. Так, чудово. Ви як новенькі у мене вже майже. Хвилювався, щоб не позлазили вас і ваші картинки від вашого. Думав, що там наліпки. Дуже добре. У вас дуже хороша генетика. Ну, не знаю. Ясно. Дуже кремезний і міцний дядько. То, що емоційно, то все коригується. Метр 88. 120 кілограм ваги. 113. Да? 113. А то ж. До речі, от мінус 15, і ти, як то кажуть, в білій зоні стосовно цукру. Під сотку ти маєш зайти. А ти був під соткою? Так, у мене було 85. Можна вірити. Ну, 18 років після залу. Ну, це ти кинув займатися, да, і тебе понесло. Ну, я вам хочу сказати, що мене понесло десь тільки через 5-6 років. Угу. Ну, можна кидати. Треба вже займатися. Це як діагноз, це частина життя. Так, шию ми робили, руки ми робили, ноги ми поторкнулися, живіт ми попрацювали. Що шия, що між... Отам, де ви казали, що у вас болить. Шия добре, поперек добре. Ну а тут всередині грудний відділ нормально? Так. Ми закінчили, шановний пане Валентин. Дякую вам за увагу. Дякую. Бережіть себе і Україну.